Вас вітає супермаркет «Насіння», і сьогодні ми вам розкажемо про дуже смачний рожевий крупноплідний томат від компанії «Ріксван», а саме «Ісміра». Я думаю, ви вже не раз чули цю назву. На упаковці в нас вказані слідуючі дані. Логотип компанії, кількість насінин, які знаходяться в даній упаковці, назва культури, назва гібриду, номер партії та штрих-код. На звороті ми можемо побачити логотип компанії, дані щодо виробника, а також обов'язковим є голограма від компанії «Ріксван». Зверніть увагу, компанія «Ріксван» не вказує термін придатності на упаковках і зараз проводить ребрендинг. Це зміна дизайну упаковки. В майбутньому все насіння буде в ось таких ось упаковках. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.